Що ж ви зробили за рік і за що ви ставите собі великий плюсик? Є якісь перемоги? Ми всі з вами на сьогодні живемо в цифровій державі. Те, про що кілька років тому говорили, як про майбутнє, воно вже настало. Ми маємо прекрасні сервіси від держави, країна в смартфоні, Дія, розвиток реєстрів державних. Це всі системи, де опрацьовуються персональні дані громадян. І тому основним завданням нашим, коли ми прийшли сюди, було створити систему довіри до держави кожного громадянина. Тому відкриття цього кіберцентру Е30, в якому ми з вами знаходимось, який є флагманом нашої реформи, є, мабуть, основним досягненням. Ми це можемо говорити як маленьку цеглинку в системі довіри держави до держави і громадян. Ми бачимо з вами щотижневу статистику, коли кількість кібератак, які є в нашій державі, які наш агресивний сусід застосовує до України, є світові хакерські угрупування, які щодня атакують. Звичайно, там частина з них є це отримання коштів, причому коштів від держави отримати складно, тому ми повинні розуміти, що основним завданням атаки держави є погіршення іміджу, нанесення шкоди як на міжнародній арені, так і порушення сталого функціонування взагалі держави. Тому цей кіберцентр і особлює основу кіберзахисту держави. Тут працює команда SOAR2, яка 24/7 захищає державні системи, державні реєстри та державні послуги. Є тренінговий центр в складі кіберцентру, який надає змогу як працівникам органів державної влади, об'єктів критичної інфраструктури, так і приватних компаній фахово відтреновувати свої вміння та навички. Тому що основою будь-якої системи захисту є, звичайно, людина. Кілька років тому, там 5-7, у нас був трошки дисбаланс в країні. Було прийнято рішення, що якщо ми купимо дороге залізо, воно точно нас захистить, і було втрачено цей процес людей та розвитку вміння і навичок. Не буде саме по собі заліза захищати нашу державу. Тому основним напрямком зміни було це люди, вміння, навички, а потім технології. Ми маємо достатні технології, ми їх розвиваємо, звичайно, і придбаваємо нові системи, щодня системи виходять нові, і вони змінюються. При цьому основа – це люди, які вміють цим користуватися, і розвиток їх вмінь і навичок для застосування цих засобів захисту. Всі ці професіонали, які тут працюють, починають своє життя із парти, студентської парти. В нашому випадку це з курсантської парти. Унікальність нашого інституту полягає в тому, що він входить до складу Держспецзв'язку та є структурним підрозділом Київської політехніки, відомого у всьому світі вузу, який випускає одне з найкращих фахівців в державі в сфері кібербезпеки, телекомунікацій та комп'ютерних наук. Що таке комплексна система захисту інформації? Ця абревіатура є на сьогоднішній день там, в інформаційних колах досить скомпрометованою. При цьому скомпрометувала і сама ж ця система, яка спростила до максимуму перевірки, спростила до максимуму видачу всіх цих атестатів. За останній рік жодного, я за це точно можу сказати, що жодного атестату за формальними признаками, за формальними ознаками видано точно не було. Ми повернули надзвичайну кількість заявок, ми відкликаємо атестати. Так, це десь викликає негатив, але якщо ми прийшли, щоб будувати щось надійне, то, мабуть, потрібно почати з себе, а потім вже вимагати з компаній ліцензіатів, які створюють ці системи. Ми можемо привести приклад вірусу NotPetya, який наніс надзвичайні збитки в державі, там близько 10 мільярдів доларів. При цьому жодна система, в якій була побудована комплексна система захисту інформації, саме побудована, не постраждала. Минулого року, наприкінці 20-го, було прийнято постанови уряду про формування об'єктів критичної інфраструктури та системи об'єктів критичної інформаційної інфраструктури. І саме поєднання цих двох великих проєктів, категоризація об'єктів, ми повинні, для того, щоб щось захищати, ми повинні зрозуміти, як захищати. Тому створення переліку об'єктів і створення нових стандартів, за якими ми будемо захищати саме ці об'єкти, є основним завданням. І це процес, це не можна сказати, що він закінчився на сьогодні. Якщо
Якщо ми говоримо про практичну реалізацію державних проєктів, то це створення центральної закупівельної організації. Ми маємо в рік близько 15 мільярдів закупок в сфері IT. Закуповують абсолютно різні. У нас є приклади, коли там в минулому році десь в районі Полтавської, в якомусь із районів Полтавської області, бухгалтер закуповувала 1С бухгалтерію, хоча вона знаходиться під санкціями Ради національної безпеки та оборони. Їй так зручно працювати. Тому саме центральна закупівельна організація, по-перше, дозволить зекономити державні кошти, адже при об'єднанні закупівель ми маємо кращі ціни у вендорів, ми проводимо роботу щодо підготовки документів. Звичайно, технічне завдання формує замовник і передає нам. Наше завдання – подивитися, щоб воно не було заточене під певного вендора, під певну закупівлю, де вже хтось поділив якісь кошти, привести їх у відповідність до державних вимог, об'єднати ці закупівлі, отримати продукт та передати замовнику. На сьогоднішній день ми проводимо закупівлі, провели закупівлі вже на понад 100 мільйонів гривень. Я думаю, що десь через квартал ми зможемо дати звіт, скільки це дозволило зекономити коштів. Тому що процес постійний, зробимо зріз і публічно його оприлюднимо, що дала, які результати роботи центральної закупівельної організації. Основне це все-таки люди, тому той процес, який ми запустили для забезпечення, як соціальне забезпечення, забезпечення житлом. На сьогоднішній день у нас проходить заплановано 6 інвестиційних конкурсів на побудову житла для військовослужбовців. Нам вдалося спільними зусиллями з Кабінетом міністрів, з Офісом президента підвищити зарплати на понад 20%. За останні 4 роки такого розміру підняття зарплати не було в Держспецзв'язку. По-друге, ці інвестиційні конкурси, які дозволять нам забезпечити житлом, це є одним із факторів мотивації служби для держави, що людина повинна розуміти, що вона переїжджає на нове місце роботи. Для військового це нормально працювати в одній області, переїхати в іншу, але вона буде забезпечена житлом і право на безкоштовне житло, як військовослужбовця, буде реалізовано. Створення національного центру резервування даних. Це вперше в Україні, коли ми побудуємо центр, в якому будуть зберігатися державні реєстри та копії державних систем в захищеному вигляді. Це дозволить, ми не зможемо відійти від того, що ми побудуємо систему, і вона буде надійна від кібератак. Але основне наше завдання – це швидке відновлення та надійне збереження даних. Кожен повинен розуміти, що його дані захищені. Якщо ми навіть десь постраждаємо від кібератаки, ми повинні відновити в максимально короткий термін. Кожен будує свій маленький центр обробки даних, центр резервування даних. Цей центр буде для всіх органів державної влади, в якому будуть зберігатися саме копії державних реєстрів та державних систем. І це дозволить в будь-якому випадку, коли це не тільки кібератака, може стати технічний збій, десь залізо не витримає. Ми просто беремо цю копію, зашифровану володільцем інформації, та передаємо їм для швидкого відновлення даних. Перший етап проєкту буде реалізовано до кінця року на нашому об'єкті. Наступний етап буде побудовано до 2024 року. Це як центр обробки даних взагалі для держави. Основним досягненням, якщо ми говоримо про проєкти, то ми про не провели, але те, що ми говоримо про людей, саме ці люди, які реалізовують ці проєкти, заступники, кожен, який є фахівцем в своїй галузі, якщо це перший заступник, то це людина професійна в державному управлінні, яка розуміє, як працює державна машина. Це, якщо слово «бюрократ» взагалі асоціюється з негативом, то це класичний бюрократ в позитивному значенні цього слова. Це людина, яка змінює систему і робить її зручною для швидкого прийняття рішення. У нас є заступник, який відповідальний за інформаційну безпеку, доктор технічних наук, професор, людина з понад 20 роками стажу викладання, який є міжнародно визнаним експертом в сфері захисту інформації. І саме він є ідеологом взагалі зміни національної системи стандартів. Є заступник цифрової трансформації, який понад 15 років своїми руками працював в системі кіберзахисту. Це надзвичайно професійна і визнана людина.
є заступник, який відповідає за юридичні та господарські питання, доктор юридичних наук, професор. Вперше в Держспецзв'язку є два доктори юридичних наук, професори, заступники. Є заступник, який відповідає за системи зв'язку. Ця людина понад 10 років в системі зв'язку пропрацювала і знає, як побудована будь-яка система, і будувала їх своїми руками. Він прийшов саме з ринку. І от однією з перемог є те, що ми змогли залучити фахівців з ринку, які реалізували себе десь, але ми змогли для них створити цей виклик. Вони прийшли сюди і реалізовують свої проекти, які є для держави.